Вітаю в ефірі «Зона ризику». Дороги краю залишаються нашою головною бідою. Кажуть, в «Укравтодорі» підрахували, що 170 тисяч кілометрів шляхів нашої держави потребують заміни покриття. Необхідно як мінімум, як ви думаєте, скільки? 450 мільярдів гривень. Скільки доріг нашого краю увійшли до цього переліку? Також, коли їх відремонтують? І як діяти, якщо ваше авто загубило колесо в ямі на тернопільській дорозі, у нашій передачі? Чекаємо на ваші дзвінки за номером 252597. А поки ми чекаємо на дзвінки, панове, давайте з'ясовувати, чому ж дороги краю в такому жалюгідному стані. Як так сталося? Ну, щорічно в даний період по всій Україні, в тому числі в нашій області, появляється певна ямковість, і відповідно дорожні організації, переходячи з зимового періоду майже без будь-якої перерви, починають готувати дороги до весняно-літньої експлуатації. В цьому році ямковість більша. Ну, я зі своєї практики і з досвіду можу порівняти минулі роки. Цьогорічна ямковість перевищує минулорічну і позаминулорічну майже вдвічі. Цьому сприяла наша зима, яка 4 місяці безперервно проходила по нашій області. Цьому сприяли великі снігопади. Ще сьогодні ми чистили дорогу до Дубівців, а і сьогодні вже ми і ремонтували ямковість асфальтобетоном, тому що практично лише вчора почався перший день сприятливих погодних умов для такої роботи. Ви знаєте, коли я готувалась до цієї передачі, от мене запитали, а чому журналісти не проявляли інтересу до доріг 2 роки тому, 10 років тому? Казали, що вже тоді починалися проблеми, вже тоді бракувало коштів, вже тоді потрохи почали звільнятися люди. Ну, проблеми виникли не сьогодні, проблеми виникли дійсно набагато раніше. От. Но до 1998 року, навіть до 1992 року, ремонтні роботи на дорогах виконувались по міжремонтних термінах. Щорічно ремонтувалось 440 кілометрів капітальним ремонтом, 820 кілометрів середнім ремонтом. Це в загальному 1200 кілометрів майже щорічно, і за 5 років ми ремонтували в той час всю свою мережу доріг. Тоді міжремонтні сроки дотримувалися як капітально, так і поточного ремонту, і покриття нарощувало свою міцність в певні періоди. І після того, як з 1993 року почалися зміни в гіршу сторону по фінансуванню, практично майже 20 років дорожні організації лише підтримували ту існуючу мережу в більш-менш проїжджому стані. До 2005 року. А в мене таке от зустрічне питання. Мене запитали, чому раніше журналісти не звертали увагу. А в мене запитання, чому, якщо почалися проблеми, чому не покликали журналістів і чому не били на сполох, чому не казали, що от за рік, за два дороги будуть в жалюгідному стані? Ви знаєте, журналісти були просто непотрібні. Вони, коли потрібно, появляються, коли не потрібно, також появляються. І на сьогоднішній день дорожні організації і вся дорожня галузь, вона на телебаченні, от, займає перше місце по показу практично. Але до 2004... Але такої би ситуації просто, можливо, не сталося б, якщо б ми підключилися вчасно? Можливо, ми б попередили? Ну, не знаю. Якщо у вас ще є певний час допомогти в даному питанні всім журналістам і збільшити фінансування. А вже за дорожниками, як говориться, робота, діло не стане. І є гроші, є дороги. Ну, самі розумієте, що сьогодні в магазин підеш з порожньою кишенею вернешся. Так і на дорогах. Ми єдина державна організація, яка осталась в Україні. Єдина. Всі інші організації приватні. І на сьогодні до нас, як говориться, найбільший і, як його сказати вірно,
найбільша увага, як від журналістів, так і від населення, так і від водіїв, так і від контролюючих органів, тому що державна організація використовує бюджетні кошти, треба їх перевіряти. От, і тому уваги в нас вистачає без журналістів. От, і все те, що на сьогоднішній день на нас покладалося, ми свою роботу виконували. Ми провели цю зиму, важку зиму. Сьогодні місяць, якщо вже пішло на весну, на літо, важко через місяць буде судити, що робилось зимою. Як люди працювали, от, скільки вони відпочивали, чим вони ризикували. Це я говорю про дорожників, в першу чергу про шляховиків, тому що в нас їх в області тисяча чоловік. Власне, оскільки передача називається «Зона ризику», давайте говорити вже про те, чим ризикували дорожники цієї зими. В першу чергу вони ризикували здоров'ям, вони ризикували і ризикують на сьогоднішній день своєю заробітною платою, вони ризикують і ходять постійно під криміналом, тому що сьогодні, ви розумієте, вимоги до дорожніх організацій дуже великі. Постійний контроль з усіх сторін. Не встигнеш, як говориться, деяку роботу зробити, а вже на слідуючий день все контролюється. І тому, враховуючи такий контроль, люба контролююча організація, вона ж не прийде просто так, аби прийти поздороватися. Вона ж лишає деякі папери за собою і після того дає хід цим паперам. І тому прискіплива така увага, вона, певно, що нам не додає наснаги. От, багато людей звільняється. Ми втрачаємо кращі кадри, тому що окремі керівники штрафуються різними організаціями по 3-4 рази на місяць. І прикладів тут далеко ходити не потрібно. Щомісячно штрафують податкові, щомісячно штрафують пенсійний фонд. Ну, я вже за присутню тут, як говориться, представницю автоінспекції не говорю. От, тут свої вимоги щоденні, а при любому ДТП, при любій дорожньо-транспортній пригоді нас, нашу посадову особу, представники можуть оштрафувати 10 разів. 10 разів на одній, за одну дорожньо-транспортну пригоду. І знайти і той недолік, і другий, і третій, і п'ятий, тому що недоліків завжди можна знайти багато. А от ліквідувати його потрібно дещо мати. І я ж вже казав, не порожні кишені. Дякую, Петре Стеславовичу. Давайте тепер вислухаємо всіх, хто є в цій студії, і тоді вже вирішимо, кого ж в першу чергу треба захищати. Чим ризикують водії? Громадська організація «Дорожній контроль Тернопіль». Я її голова Крутило Віталій Петрович. Я підтримую повністю слова Петра Цеславича. Повністю. Але в засобах масової інформації ми бачимо зворотнє. Прем'єр-міністр говорить, що 97% наших доріг відремонтовано. Ну, ми бачимо зовсім інше. Що виділяються кошти, великі кошти на ремонти тих даних доріг. Нещодавно була проведена акція 6 квітня. Податки є, доріг немає. Ми, як автолюбителі, водії, сплачуємо, купуємо бензин. В цей бензин закладено цей податок на ремонт доріг. Ось. Ми би хотіли знати, тому що керівництво в Києві говорить, що все гаразд. От ми запитуємося облавтодору, запитуємо ті інстанції, які дійсно мають займатися ремонтом доріг. Отже, податки платять, а чи є кошти на ремонт доріг? Ну, якщо говорити за ці кошти, які ми маємо, то їх сьогодні, враховуючи зі стану доріг, не можна назвати коштами. У минулому році ми виконали обсяги робіт по області на 172 мільйона гривень. В позаминулому – на 154. Ну, а ще два роки назад – ще менше. В минулому році ми подали Петре свої... Петре Стеславовичу, щоб нашим глядачам було більш зрозуміло, бо коли ми говоримо суму, це не зрозуміло. Оцієї суми, на що її вистачає? Даної суми вистачило на відремонтування всього-навсього 33 кілометрів доріг поточним ремонтом. Капітального ремонту ми вже не робимо багато років. Може, ліпше взагалі будувати дороги наново? Міцності ми не нарощуємо. Но в минулому році ми зробили
70 кілометрів асфальтобетонних доріг за рахунок оборотних коштів наших підрядних організацій. Це перший прорив за останні, я б сказав, 20 років, 22 роки, коли ми без коштів, тому що держава має повернути борги, але відремонтували 70 кілометрів асфальтобетонних доріг. І ці дороги видно. З них лише 20 кілометрів було відремонтовано на мережі доріг державного значення. Но всі 50 відремонтовані на місцевій мережі, де їздить сільський автобус, де їздить шкільний автобус, тобто де село. І основна увага була звернена на ремонт сільських доріг. Петре Цеславовичу, потім ми поговоримо про це докладніше. Поки що ми лише окреслюємо зону ризику. І, Світлана Олегівна, а чим ризикують працівники ДАІ на таких дорогах? Регулювальники, якщо вони, звичайно, є? Регулювальники зараз рідко виставляються, якщо тільки вже неможливо проїхати, чи є якісь затори, так як в нас було в зимовий період, то тоді ми виставляли наряди і в ручному режимі регулювали рух. Але хочу відмітити, що на Державтоінспекцію покладена функція, як правильно Петро Цар зазначив, що ми не тільки контролюємо за учасниками дорожнього руху, тобто за водіями-пішоходами, але ще на нас покладена функція – це контроль за експлуатаційним утриманням доріг вулиць в області. І, звісно, що з настанням весни нашими працівниками було оглянуто всі дороги, всі вулиці, було проведене обстеження кожної ділянки, заактовано відповідно. І по такій кількості виявлених недоліків нами було видано 89 приписів і 140 вимог ДАІ на усунення таких недоліків. Ну, справа в тому, що експлуатаційне утримання повинно дотримуватися вимог, є такий у нас стандарт ДСТУ-3587, вимоги до експлуатаційного утримання. На жаль, на сьогоднішній день жодна організація, ні дорожня, ні комунальна, не в змозі забезпечити його виконання, тому що там вказані конкретні терміни. Там є терміни від 3 до 5 днів, від 3 до 10 днів на усунення тих чи інших порушень. Є деякі порушення, які протягом доби повинні усуватися. Но враховуючи так, як є мотивування тим, що відсутні кошти, немає можливості. Ну, а на сьогоднішній день практично майже вся мережа вражена в нас ямковістю, вибоїнами. І практично є вулиці, є ділянки доріг, які просто, можна сказати, що не придатні для проїзду. Ви знаєте, про це можна дуже багато говорити. Так. Але ліпше раз побачити, чи то проїхати. От наша творча група проїхала вулицею Текстильною. Автомобілісти називали її серед найгірших у місті. Давайте подивимось разом. Що вулиця Гоголя? Це вулиця Текстильна. Щоразу водії стоять перед вибором – порушити правила дорожнього руху чи занепастити залізного коня. Знак стверджує – дотримуватися треба крайньої правої смуги. Та з правого боку – ями і ріки, що утворилися внаслідок танення снігу, який не прибрали. З іншого боку – подібна ситуація. Щодня Віталій їде Текстильною на роботу і з роботи. За півтора місяця тричі лагодив ходову. За три рази я заплатив по 1000 гривень. Це тільки стосується ходової. З розрахунку, що це мій власний транспортний засіб, я його власник, я тільки на ньому їжджу, і я стараюся їздити акуратно, аби не ламатися. Але цей жахливий стан доріг, це не є незадовільний, це просто жахливий стан доріг, який не є в вибоїнах, в ямах, а є в аварійно-небезпечних місцях. Є такі ями, де тут може транспортний засіб залишитися. От зараз ми маємо можливість поглядати з лівої сторони. Яму, в якій, в принципі, два тижні тому назад машина залишила колеса. В прямому значенні цього слова, просто залишила колеса. Відірвало колесо в машині. Там от зараз напротив шиномонтажа, є дуже гарне місце, де, в принципі, роз'їхатися машини не можуть. Посередині шиномонтажа. От.
Тут просто нереально роз'їхатися. Навпроти що на монтажах. Чому нереально? Нереально, тому що яма там близько глибиною, я не міряю, близько пів метра, тому що, виходить, машина там може просто застрягнути. От бачите, таксист чомусь не їде по правилу дорожнього руху. Він же виїжджає аж... От зараз дивіться, от перед нами яма. Реально, я її проїхати через неї не можу. Я зобов'язаний маневрувати. Коли маневрую, я не дотримуюся правил дорожнього руху. А згідно наказу 111, 14 розділу причини зупинки, там є. Якщо транспортний засіб змінює напрямок руху, маневрує, значить його можна вже зупинити. Тому що вважається, що водій не спроможний керувати ним. От бачите, як виїжджає на зустрічну смугу, на мене просто їде ця машина. Він не проїжджає, це КАМАЗ. От дивіться, от бачите, яка яма? Це грузова машина, яка просто не спроможна об'їхати. Дивіться, бачите, що коїться? От зараз я знову ж таки по своїй смузі не можу рухатися. Я зобов'язаний виїжджати там, де зараз їздить таксист. Тому що тут також такі ями, що я неможливо. От бачите, я виїжджаю на смугу зустрічного руху. Об'їжджаю. Я цей маршрут долаю кожного дня. Гайова просто віддихає. На цій ділянці дороги кожного дня я споглядаю, де ламається машина. Ламаються машини. Відриваються колеса, вон вісьмерка їхала, то в неї задня балка відірвалася. Це металева конструкція, надійна металева конструкція, на якій тримається вся машина. Просто відірвалася. От ми зараз можемо проїхати. О, дивіться, знову ж така ситуація, що ми нереально тут зараз об'їхати. Бачите, дивіться, от нереально. От яма з лівої сторони, яма з правої сторони. О, зараз ми постараємося легенько проїхати. О, дивіться, бачите? От що робиться. Це з розрахунку, що ми рухаємося, швидкість НАЗК 3 км за годину. А якщо б ми рухалися швидкістю дозволеною зараз в нашому місці 60 км, я би там, напевно, що залишився. Стоїть питання, чому ці всі служби, які мають ремонтувати ці дороги, мають служби, які контролюють ці дороги, служби, які проводять нагляд, чому вони не реагують на це? І зараз в нас стоїть акція. От ми зараз заїдемо до майстра, який ремонтує транспортні засоби. На Семененкам дорога, біля 6-го магазину, біля Горбатого моста, там з'їзд на огляд. Сюди не здалі дороги. Нема нормальних доріг по Тернополі. Чому не здалі? Що там, ями? Та ями, сплошні ями. Вибоїні ями. А що зараз сталося? Чому в автосервіс приїхали? Там і так от по камінці побували, фарбу треба підфарбувати трошки. Там не так камінці, там низька посадка автомобіля. І вона не справляється з тими вибоїнами, які на дорозі. І царапаються бампера, вони пластикові. Така робота коштує десь від 100 доларів. Від 100 до 300 доларів. Раніше були там різносторонні роботи, хтось там робив собі навіть тюнінг чи ще щось, а цього року ніхто на таке навіть не обращає уваги, всі зайняті ходовою. Кузова розтріскується навіть від цього, що машина йде по таких ямах, що не видержує кузов автомобіля. Зварювальні роботи, ходова, зараз це актуальніше. А скільки коштує ремонт ходової? Ну, від 100 гривень десь там, до 1000 може бути і більше, дивлячись, який автомобіль. Приїжджають люди от з такими проблемами і через 2 дні знову приїжджають, тому що по наших дорогах неможливо їздити. І вони вважають, що майстер погано зробив, а фактично це із-за доріг. А є такі технології, щоб зробити один раз, от поставити якісь захисти, щоб таких проблем більше не було, щоб баки не пробивали? З нашими дорогами це неможливо. Якраз дзвонили працівники ДАІ, які теж їздять по тих же самих дорогах, і в них такі самі поломки, як на будь-якому автомобілі. Тому що нема в нас інакших доріг, куди можна було б об'їхати, чи на державній машині, чи на частній.
Ближче до митниці на текстильні поняття «зустрічна смуга» немає. Маневрують хто як може, керуючись лише інстинктом самозбереження. Наша знімальна група не побачила жодного регулювальника. Оминаючи вибоїни і калюжі, вулицею пересуваються і багатотоннажні автомобілі. За словами працівників державної автоінспекції, саме транзитні водії-дальнобійники найчастіше стають учасниками ДТП на дорогах області. Стан доріг – одна з основних причин дорожньо-транспортних пригод. Та визнати аварійно-небезпечну ділянку дороги можуть лише тоді, коли аварії вже сталися. Отже, з цього сюжету зрозуміло, чим ризикують водії, їхні пасажири і пішоходи навіть. І, Світлана Олегівна, хочу вас запитати, останнім часом скільки аварійних ситуацій було на цій ділянці дороги? Скільки аварій сталося? І чи визнано її аварійно небезпечною? Значить, на сьогоднішній день з початку року було допущено вже 5 дорожньо-транспортних пригод на вулиці Текстильній. З них за останні 2 місяці це 3 дорожньо-транспортні пригоди. За такий стан, що і був і причиною, чи, можливо, сприяв скоєнню тих дорожньо-транспортних пригод, була притягнута відповідальна посадова особа комунальної організації Тернопільської міської ради. По частині 4 статті 140 складено протокол. А взагалі з початку року було допущено вже 18 таких дорожньо-транспортних пригод, які задокументовані, і відповідно посадові особи понесли адмінвідповідальність. Щодо... Отже, даруйте, але в мене таке склалося враження, що головне – це знайти когось винного. Хто за це відповість? А якось усунути? Обов'язково. При таких обстеженнях, якщо ми обстежуємо, і в даному випадку є факт пригоди, так? Значить, для того зрозуміло, що повинна понести людина якась відповідальність винна. Чи це є учасник дорожнього руху, чи це є водій, чи це є пішоход, чи це є відповідно дорожня чи комунальна організація. На усунення недоліків обов'язково видаються приписи. І завчасно до того також при контрольних обстеженнях також видаємо. Але знову ж таки, от як там усунути недоліки? Як на мене, цю вулицю її просто треба перебудовувати. Її треба капітальний ремонт робити. Її треба просто наново будувати. Так. Пане Владиславе, а от яка зараз ситуація? І знаю, що вже навіть є кошторис того, як, коли, де будуть проводитись ремонтні роботи. Чи ось ця вулиця Текстильна, чи є вона в переліку, і чи її будуть ремонтувати першочергово? І знову ж таки питання, чи ремонтувати, чи будувати наново? Ну, розумієте, якщо ми говоримо про те, що ми хочемо будувати, ви задали саме питання, в самому початку питання, чого не зверталось раніше, і журналісти могли б допомогти, то я вам скажу так, що допомогти нам може тільки фінансування робіт, пов'язаних з капітальним ремонтом доріг. Якби журналісти приносили гроші, то це було б дуже добре. Але, на жаль, в даній ситуації тільки привернення уваги цього мало. Ми увагу привертаємо. Але якщо журналісти не мають впливу, що ми сьогодні тут робимо ці студії? Ну, на жаль, журналісти на фінанси, на розподіл фінансів впливів не мають. І те, що на сьогоднішній день виділено для області в цілому за рахунок коштів субвенції, поцікавитися як журналісти, порівняйте наше місто з містом Інаківа, наприклад. І це не порівняння величини не в абсолютних, не в відносних пропорціях. Тобто не на особу мешканця, ні на дорожньо-транспортну мережу, на кілометраж. Це не порівнянні речі, величини. Якщо ми маємо зараз в місті Тернополі 7 мільйонів гривень на поточний ремонт і 19 мільйонів на виконання капітального ремонту, то я вам скажу, що тільки по дефектних актах, які наскладені були ще місяць тому, минуючи останній місяць, останні 30 днів, коли перехід через ноль був порядка 40 разів. Тобто руйнація доріг ще б далі продовжується. То тільки місяць тому на виконання поточного ремонту нам було потрібно 60 мільйонів гривень. Поточного. А говорити про капітальне, у нас зараз проєктна кошторисна документація на 300 мільйонів. Держава знаходить кошти на відеокамери для спостереження за виборами, мільярд, буквально протягом одного місяця. Натомість кошти, які виділені для області, абсолютно смішні. Враховуючи протяжність і враховуючи стан дорожньо-транспортної мережі, це не є гроші для виконання робіт. Тому, щоб ми виконали з вами зараз роботи по капітальному ремонту тільки вулиці Текстильної, там треба порядка 5-7 мільйонів гривень. Тільки тих ділянок, якщо робити так, як ви кажете, правильно, і говорити, щоб привернути увагу і через засоби масової інформації, нам потрібно будувати дороги. Наші дороги розраховані на стандарти 60-70-х років. Відповідна система відведення дощових і ливневих вод. Що в місті Тернополі взагалі тільки 30% міста охоплює. Тільки зараз ми розробили схему комплексного відведення. Без відведення води
виконання ремонтних робіт з доріг – це теж марне витрачання грошей. Якщо не відведеш воду, дорожники це знають, дорога псується достатньо швидко, особливо асфальтобетонне покриття. Наступна проблема. Стандарти, по яких будувалися дороги, знову-таки в 60-70 роки, і навантаження на одну вісь. Якщо воно було 6 тонн, і потім, коли вантажні машини вивозили текстильне, чому вона таку нагрузку має? Тому що інтенсивність руху зросла в 10 разів, а навантаження на вісь зросло в 2-2,5 рази. Вантажний автомобільний транспорт, який досить часто є перевантажений, перегружений, це теж знає Державтоінспекція, який здійснює надзвичайно велике навантаження на основу, яка була розрахована на зовсім інші нагрузки. І відповідно, ми з вами купили сучасне БМВ, але ми їздимо, виходить, по дорогах, які розраховані були на той 412-й москвич. Розумієте, який їздив 40 років тому. Тому це все невідповідність існуючих технічних засобів, навантаження і стану доріг. А дорога – це як будь-який інженерна споруда, як інженерний об'єкт, там мусить бути фундамент. І знову-таки відведення води мусить бути гідроізоляція. Тому на сьогоднішній день ми ще окремий ряд проблем інших, про які теж знають дорожники. Ви майже цитуєте Миколу Азарова. Він стверджує, можна тут багато нарікати на те, що у нас погано роблять дороги, але справа тут перш за все в нестачі грошей на те, щоб робити гарні дороги. Тобто створювати хорошу подушку, робити необхідну кількість водостоків, ухилів. Так от зверніться до Миколи Яновича Азарова. Чому на місто Інаково виділено 100 мільйонів коштів, а на всю область зараз субвенція розподілена адміністрацію 19 мільйонів, розумієте? Але ми чомусь хочемо ремонтувати все і одразу. А чому не зробити одну дорогу і побудувати її дійсно якісно? А решту зачекає. Одну однаково після зими не зачекає, тому що дороги аварійні, це небезпека руху, пересування людей, це небезпека для пересування технологічного транспорту. Вибачте, на завтра швидка допомога не поїде. Тому ми, на жаль, вимушені були місяць тому, коли побачили, як відкрився сніг, побачили, в якому стані дороги. Ми всі наші плани по капітальному ремонту доріг на цей рік абсолютно перекроїли, прийняли зовсім інше рішення. І ми пускаємо зараз майже всі кошти на виконання робіт, пов'язані з заміною верхнього шару. Тому що інакше взагалі нас місто зупиниться. Тому, на жаль, ми не можемо, як ви кажете, на все закрити очі, зробити одну ділянку. Так, на жаль, не вийде, тому що ми повинні забезпечити функціонування міста і забезпечити пропускну здатність доріг. Тому, на жаль, знову-таки, капітально, так як ви кажете, перебудувати, один кілометр буде коштувати порядка 6-8 мільйон гривень. Для того, щоб зробити повністю, повноцінно, з відповідними навантаженнями, забрати воду, зробити нормальне асфальтно-бетонне покриття, відповідно, з основою. А я вам ще раз навів цифри. 19 мільйонів на все місто, на капітальний ремонт на весь рік. Робіть висновки. Головне – це, звичайно, безпека руху. На цьому сьогодні робимо акцент. Так? От ми намагалися з Віталієм проїхати по тих знаках, не порушуючи їх, які є на дорозі. Так? От з 15-го, здається, квітня, мають бути вже і інші знаки. От які знаки мали би з'явитися на цій ділянці дороги, щоб попередити людей, що вона небезпечна? Таке інформування про наявність таких вибоїн і про стан на дорозі, знаки повинні були появитися тільки на перші вибоїни появились на дорозі. Значить, були видані і вимоги, відповідно, і дорожнім, і комунальним організаціям. Ну, дорожні організації знаки такі виставляли. Правда, якщо виставляти, зараз позначати кожну ділянку, то це треба, я не знаю, скільки тисяч знаків, щоб позначити. І, якщо, так, і вже от останніх пару днів почало місто Тернопіль їх виставляти. Вже є для того, щоб позначати і інформувати учасників дорожнього руху. І нарікаємо ми, що найбільше ДТП створюють от саме ці дальнобійники. Звідки їм знати, от, що на дорозі таке робиться, особливо як вони їдуть вночі? Хто мав би стати їм помічниками? Хто би мав би їм розказати от про цю дорогу? Інформують, в першу чергу, знаки. В першу чергу знаки. Справа в тому, що нарядами, щоб перекрити, щоб всюди на всіх дорогах стояли наряди, такої можливості нема. Справа в тому, що була проведена реорганізація Державтоінспекції, і на сьогоднішній день у нас наряди ДПС несуть службу на трьох ділянках доріг. Це ми маємо під Волочиськ напрямок, це ми маємо Львів напрямок, і це ми маємо від Теребовлі до Заліщик по цю ділянку. Все, решту дороги у нас нарядами ДПС, ну і ще наряди є в обласний центр, нарядів ДПС немає. Тобто лягло контроль тільки на районі, де є не більше 5 чоловік по штату. І що може зробити
якщо в основному працює 4 чоловіка, а буває і 3 чоловіка працює, що може така кількість працівників ДАІ зробити на території всього району. Якщо є деякі райони такі невеличкі, і якщо кажете, як Шубськ, по обіді там вже транспорт не їздить, то такий як Тернопільський район, який обласний центр, в області всі дороги ведуть до Тернополя. Що має робити Тернопільський район? І Віталій, безпека руху – це ще й світлофори. Так, звичайно. Ми беремо зараз, наша громадська організація подала запит, звернення в обласне ДАІ. Нам дали чіткий перечень доріг, де є аварійно-небезпечні ділянки. Однією з таких аварійно-небезпечних ділянок є траса на Березовиці. Вона аварійно-небезпечна в тому, що в одному напрямку дві смуги, дорога, слава Богу, в нормальному стані. Ось, і від одного переходу до іншого підземного переходу там відстань близько кілометра. Люди проходять на богослужіння в церкву Святого Володимира та Ольги і переходять дорогу в невстановленому місці. В які служби не зверталися мої попередники, в різні інстанції, але там розводили руками, казали, ви маєте пішохідний перехід внизу, а вверху маєте підземний перехід. Ну, тоді я звернувся до Світлани Олегівної. Ви контролюєте якість доріг. Якщо ви бачите, що десь є якісь вибоїни, ну щось не так, ви бачите, а не працівники ДАІ. Куди ви звертаєтеся? Куди телефонуєте? Є так звані гарячі лінії. Ми телефонуємо на гарячу лінію в ДАІ. Так, тому що, в принципі, Державтоінспекція, її функціональні обов'язки для того, аби забезпечити водіям, учасникам дорожнього руху, пішоходи також і учасники дорожнього руху, безпечний і безперешкодний проїзд по дорозі. Ми звертаємося на гарячу лінію в Державтоінспекцію. Залишаємо повідомлення, черговий записує наше повідомлення, і таких повідомлень, принаймні, за останній місяць більше сотні є. І чи завжди можна додзвонитися на гарячу лінію, і взагалі, які бувають трафоїття? Розповідали мені, що в Ютубі можна досить цікаві речі побачити. Так, тут така окрема історія, окрема ситуація. Ми ж таки, знову ж таки, звернулися в Державтоінспекцію з запитом для того, аби нам надали перечень гарячих ліній. Тому що в нас є сайт «Дорожній контроль», в якому чітко водії звертаються до нас в зв'язку з тим, що неможливо додзвонитися на гарячу лінію телефону довіри. Віталій, а багато є цих гарячих ліній, так? В принципі, зараз гарячу лінію відмінили, якщо мені Світлана Олегівна заперечить. Але, напевно, знову ж таки, тому що бракує персоналу. Так, але все рівно водії, громадяни змушені мати телефон, за яким вони можуть поскаржитись або звернутися за допомогою в різних ситуаціях. Крім 102, є різні телефони. Нам дали цей перечень тих телефонів, і ми нашою організацією сіли і передзвонили на дані ті телефони, які нам дали. В принципі, було незрозуміло, де підносили слухавки і говорили, що це квартира, що це не є гаряча лінія. Ось, важко додзвонитися. В принципі, 102. Панове, є у нас телефонний дзвінок. Нас уважно дивляться і чуєте нас зараз? Добрий вечір. Говоріть, будь ласка. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Я хочу з цим паном поговорити, що він каже, що тут на Березовиці дорога чудова, і що вертольотом літає, що не бачить тої дороги. Чудово це було, мабуть, в Лапках. Особливо коло базару, де автомобілі, то там не дорога бездоріжжя, а каже, що дорога чудова. Питання в чому? Це мається нова центральна дорога. Центральна. Якщо ми зараз беремо, ми говоримо про центральну дорогу. Центральна дорога починається від знаку Березовиця, де біля проліску, і закінчується знаком біля газопроводу, так би мовити. То там, я вважаю, що досить непогана дорога, де водії при обмеженні швидкості 40 км за годину можуть розігнати свій транспортний засіб більше 100. Неодноразово ми це фіксували. Ми, як організація «Дорожній контроль Тернопіль», фіксували. Працівники Державтоінспекції стоять на в'їзді в заправку, там зупиняють транспортні засоби за перевищення швидкості. Проїжджаючи даний пост, даний патруль, водії набирають швидкості і в тих місцях, де найбільш аварійна ситуація, де вбивають людей. На протязі 2010 року було вбито 13 людей. Це кожного місяця смерть на дорозі.
Оце вони, вже аварійно, вони мабуть, розганяються ділянка, більше 100 кілометрів на годину. То я вважаю, що якщо на вулиці Текстильній ми з знімальною групою могли їхати 5 кілометрів за годину, а там можна 100, то я вважаю, що там досить непогана ділянка дороги, на якій можна рухатися з такою швидкістю. Ну так, в двох словах. І, пані Світлано, якщо це вже ця ділянка така в нас ділянка на обліку, так. Ця ділянка, вона є ділянкою концентрації дорожньо-транспортних пригод, вона в нас на обліку ще з 89-го року. О, це сама тяжка ділянка в області, сама найбільш аварійна. Ну, і перше що, власне, роблячи ці аварії перше було, це зараз перше це було освітлення, там не було освітлення. От, зробили його. Далі в нас аварійність, в основному там пішоходи. Значить, виникло питання щодо додаткового пішохідного переходу, тому що забудувався цілий мікрорайон, і при цьому, при цій забудові не було враховано, адже якщо забудовується, то повинно повністю і в тому числі і мережа транспортна, тому що зрозуміло, що це буде місце тяготіння як пішоходів, так і транспорту. Значить, почалися наїзди на пішоходів якраз в цьому районі, найбільша кількість. І на звернення громадян ми розглядали, виїжджали, приймали рішення, яке в цьому результаті прийняли рішення щодо влаштування там додаткового світлофорного об'єкту. Служба автомобільних доріг роботи розпочала, проєкт був зроблений, ми погоджували його. Розпочали, ну, на сьогоднішній день роботи припинені. І знову у нас є телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Ви в прямому ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Слухаємо ваше питання. Доброго вечора вам. Доброго вечора. Я звертаюся до пана Вільчинського, заступника по автодору. Я хотіла вам, пане, задати запитання. Ви говорите, що витрачено великі кошти на ремонт доріг. Ви би сказали краще в порівнянні. Наприклад, ремонтувалась дорога Руська Бандери. Скільки було витрачено коштів на цю дорогу? І порівняйте, скільки ви тратите на кілометри. Чому воно... Бо люди не знають, 107 чи 117 мільйонів – це нічого людям не говорить. Бо ви ямки залатаєте, а дороги немає. Розумієте? Треба робити, ну, трошечки по-господарськи цю всю роботу. Тоді в нас будуть і тротуари, і будуть дороги нормальні. Боже, Петре Циславовичу. Ну, я скажу за свої дороги, тому що те, що ви назвали, це дороги комунальної власності, я скажу вартість наших доріг, які ми в минулому році зробили. Це ми зробили 50 кілометрів в асфальтобетоні до доріг місцевого значення. Один кілометр даної дороги коштує 2,5-3,5 мільйони. А ваше питання ми переадресовуємо до Владислава Стемповського. Ну, власне, ця дорога, про яку згадали, Руська Бандера, вона, ці роботи виконувалися 4-5 років тому. Я вам зараз ціну не можу так зразу відразу сказати вартість, але вона виконувалася шляхом капітального ремонту. А те, що досить часто, ну, люди, кожен, знаєте, у нас проблеми як в футболі, так і в житлово-комунальному господарстві, всі дуже великі спеціалісти. Це є одна з тих проблем, яку ми маємо. І всі дуже великі спеціалісти по ремонту доріг, звісно. І я хочу просто, щоб всі зрозуміли, що ми маємо різні види виконання робіт. Є капітальний ремонт, є поточні ремонти. При виконанні капітальних ремонтів технічні умови, які, наприклад, дають власники мереж, комунікацій, вартість виконання робіт по заміні мереж може бути більше, ніж вартість асфальтобетонного покриття. Але ми не можемо, і проєкт не може пройти експертизу, і ми не можемо виконувати роботи капітального характеру, якщо ми не замінимо мережі. Дивлячись на те, що власниками мережі є різні структури, в тому числі обленерго, облгаз може бути водоканал або теплокомуненерго, але той, хто замовляє власник доріг, він робить за свій кошт в рамках проєктної кошторисної документації заміну мереж. Ще раз кажу, це може бути більше половини, ніж вартості всіх робіт, які є
в даному проєкті. Зрозуміло, що ми не можемо з вами робити капітальний ремонт дороги, залишаючи стару мережу, а мережа в нас є різних періодів, мовно кажучи, від австрійських і до радянських. Тому, якщо мережі 50-60 років, наприклад, зрозуміло, вона повинна бути обов'язково замінена. І в даному випадку, якщо ми говоримо... Отже, ремонт за собою тягне і тягне витрати. Власне, те, що ми говоримо, те, що, можливо, не завжди люди розуміють, немає в місті, я думаю, жодної людини, від чиновника до звичайного працівника будь-якого підприємства, який не хотів би, щоб в нас були якісні дороги в місті, або в області, або в державі в цілому. Не того, що не хтось не хоче, чи хтось не по-хазяйськи підходить, чи от кажуть, латають ямки, а чого ж вони не роблять нормально. Ну, знову таки, все впирається в фінансування. Були б у нас зараз кошти, ми починали, бо насправді вчора був перший день погодний, коли можна було виконувати початкові роботи. Ми зараз робимо фрезерування верхніх слоїв асфальту, робимо підготовчі роботи, тому що класти асфальт по технології теж не можна. Мусить бути мінімум 7-10 градусів температура самого покриття, щоб можна було асфальтно-бетонний ремонт робити асфальтно-бетонне покриття. Але ми з вами маємо проблему, що фінансування, яке ми можемо зараз забезпечити, ми просто закриваємо дири. На жаль, тому що ми ці гроші, вибачте, розтягуємо по всьому місту. Зараз, звичайно, я не спеціаліст, але мені довелося почути таку думку. Щоб сказати, якісна дорога побудована чи ні, треба зробити зріз, і мають спеціалісти подивитися, як вона просіла. Ну, є які декілька там параметрів. Є параметр щільності асфальту. Є... От, власне, питання тепер до іншого учасника. Питання таке: чи маєте ви спеціальний інструмент, щоб зробити ці зрізи? Якщо ви вже контролюєте якість наших доріг. Ну, діло в тому, що засоби масової інформації і журналістика – це одна галузь, яка дійсно може відкрити очі людям. Донести ту інформацію, яку, в принципі, замовшують керівництво. От до вас таке зустрічне запитання. Скажіть, будь ласка, в місті Теребовлі, по яких технологіях робилося ямковий ремонт? Так, це де в дощ слякоть і засипають прямо з КАМАЗу асфальт? Ну, я не знаю. От тепер, мабуть, до Петра Циславі. В нас в Тернополі також таке відбувається. Ні, в нас в Тернополі таке не відбувається. З КАМАЗу засипають, Тернополі, і все нормально. Знову-таки, розумієте, те, що от громадяни кажуть, чому вже не роблять, чому сплять, чому не виконують роботу. З другого боку, коли починають виконувати, кажуть, чого виконують зараз. Ну, є таке, знову-таки, поняття умовне, як аварійний ремонт. Аварійний ремонт – це… Ну, це яка технологія? Послухайте, аварійний ремонт – це для того, щоб ліквідувати, знову-таки, аварійні ділянки, які можуть втратити, як ви кажете, зробити травму громадянину чи пошкодити транспортне. Тому іноді буває, що навіть в період, коли не можна за технологією виконувати, але можуть навіть щебнем засипати, особливо ямі. Але я думаю, що ви в Тернополі побачите в дощ, щоб асфальт клали, я думаю, що ви цього не скажете. Вулиця Миколаївська. Про ями, про щебень ми ще поговоримо, а у нас надзвичайно кладу. Активні слухачі чи то глядачі, які хочуть задати питання. Слухаємо вас, ви в прямому ефірі. Добрий вечір. Доброго вечора. До пана з міської ради. На протязі всієї зими тротуари у місті Тернополі нігде не чистилися. Не посипалися. Чи виділяли на це кошти? Дякую. Ну, я скажу, що це неправда, тому що тротуари, можливо, не чистилися так, як би ми хотіли, щоб вони чистилися, але якби вони не чистилися, то по них взагалі не можна було пройти. Тому це, м'яко кажучи, неправда. Опадів цієї зими було, за оцінками метеорологів, 3,5-4 рази більше, ніж є типові для нашої широти, довготи. І це є, от у мене є оперативна інформація, наприклад, тільки за березень. Тобто кількість опадів до 4 разів перевищило місячні норми. Отже, якщо коротко, коштів знову не вистачало. Ні, отже, кошти ми витрачали на забезпечення утримання шляхом мостового господарства в зимовий період. Знову таки, намагалися їх використовувати максимально економно, тому що це загальний фонд, це потім кошти на благоустрій, це кошти потім на санітарне прибирання, от зараз, які ми починаємо, і протягом весняно-літнього періоду. Тому кошти ми намагалися використати раціонально на весь рік, але якщо ми говоримо про те, що... Пане Владиславе, якщо можна, то більш динамічно, тому що в нас вже є наступний. Більш динамічно. Тобто ми не мали до кінця ідеального стану доріг і тротуарів, це абсолютно всі визнаються, зрозуміло. Але говорити про те, що тротуари не посипалися чи не чистилися, так не можна. І наступний дзвінок. Ми слухаємо вас, ви в прямому ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір.
Швидше задавайте деякі, питання. Раніше деякі політичні сили... Алло. Ми вас слухаємо уважно. Швидше задавайте раніше питання. Раніше деякі політичні сили обмальовували ями по місту фарбою і хрестиками, ходили, чистили тротуари, дороги. Чому вони не робили цієї зими і чому не роблять цього зараз весною, коли сплошні ями? Ви знаєте, на це питання, напевно, найліпше відповість Андрій Матрифайло. У нас є запис, який я якраз хотіла показати нашим глядачам. Давайте його переглянемо. Треба реагувати на ті питання, які от, щоб не допустити ДТП. Якщо яма буде світитися тиждень чи два тижні, то для чого ця робота? Треба приймати міри для того, бити взагалі тривогу для того, щоб нормальний був стан доріг. Якщо брати статистику порівняно з 11-м роком, з 12-м роком, за період от минулого року за 3 місяці і станом на сьогоднішній день цього року, пішла тенденція на зниження ДТП. Ну, я рахую, що порівняно з минулорічними фактами, мені здається, що є більше повага учасників дорожнього руху один до другого. Мені, в першу чергу, це моя думка. Слідуюче питання, що стосується росту ДТП, є, згідно з вами, є стан, є болюче питання, стан доріг. Що стосується цього питання, значить, ми, наші наряди, які виїжджають після інструктажу, значить, їде до місця призначення, у нас є 3 пости, стаціонарні пости. Це є Підволочиськ, це є Чортків і це Зборів. Значить, по дорозі до поста він визначає стан дороги і так далі. Там, якщо автомобіль зупинився, чи поламався, чи на дорозі є моменти такі, є яма, відносно якої є яма і стає, бачить, що є яма, і є біля ями стоїть автомобіль, який поламався або там... Що стосується стану доріг, він поламався, з'їхав на обочину і так далі. Він всі ці речі передає в чергову частину зразу обласного ДАІ, сюди до нас. Значить, ми це все аналізуємо щоденно. Ми і відповідно звертаємося до комунальних служб, відповідно складаємо вимоги, значить, складаємо більше того, складаємо адміністративні протоколи. Де адміністративні протоколи, якщо значить, не приймаються якісь рішення, тобто засипати ту ділянку дороги, чи розчистити, якщо в зв'язку з погодними умовами ви бачили, що які за цих 3 місяці, що в нас робилося в межах Тернопільщини. Значить, далі складаємо приписи і далі, якщо не виконуються наші всі вимоги, що стосуються нашої роботи, ми направляємо інформацію в обласну адміністрацію і в прокуратуру для прийняття більш серйозного рішення. Ми б'ємо тривогу для того, щоб не гинули на дорозі люди. Більше ДТП скоюється нас транзитним транспортом, які не знають території, не знають дороги. От. Можна взяти, зважити на це, якщо схід – це прямі дороги. Значить, ну, звичайно, на сході може і кращі дороги, як в нас, бо якщо пішли з кожним роком транспорту набагато більше стає і їдуть вагові комплекси, тобто 40-50 тонн, якщо йде транспорт, а ця дорога розрахована, і останній раз ремонт робився років 30-40 назад, і вона розрахована на 10-15 тонн, то зрозуміло, що вона довго не буде стояти, так чи ні? І що стосується ДТП, то більшість в нас скоюється ДТП транзитним транспортом. Тобто автомобілі, які не тернопільські автомобілі, і більше тобто негабаритний транспорт, ваговий транспорт, які не знають доріг. Якщо поламалася машина у зв'язку з станом доріг на дорозі, значить обов'язково викликати працівника ДАІ, який повинен даний факт зафіксувати, скласти відповідний акт, і копію цього акта можна дати водію для подальшого звернення до суду. Бо інакше там в суді можуть виникнути питання, де, який кілометр і так далі. Є в нас відповідний відділ, який виїжджає на ті всі пригоди, документує і складає відповідні акти.
Про відділ, який виїжджає чи не завжди виїжджає на пригоди, ми поговоримо згодом. А зараз у нас є знову телефонний дзвінок. Ми слухаємо вас. Ви в прямому ефірі. Доброго вечора. Добрий вечір. Я хочу задати питання пану Владиславу. Я хотів би запитати, чи є міською радою розроблена програма, а якщо нема, то хай розробить, про облаштування тротуарів. От коли ходити нашим містом, ви подивіться, біля кожного магазину той положив зелену бруківку, той червону, той квадратну, той прямокутну. І от я часто ходжу від Юнірумагу до політехнічного. От подивіться, в якому жахливому стані там, які там тротуари, в жахливому стані. Це центр міста. Там плити ще й австрійські може. Наступна ваша тема – це будуть якраз тротуари. Сьогодні так. Ми взагалі-то про дороги, але, пане Владиславе, пішоходи якраз ходять по тротуарах, розумієте? Якщо ви перетнете західний кордон, чи то в Угорщину, Словаччину, чи в Польщу, я там часто буваю. Я як бачив років 15 тому, як положено, чи в селі любому, чи в місті, там вона не псується, та бруківка. В нас рік полежить, вже вона псується, тріскає від морозів. Як беруть, наприклад, то та організація... Дякуємо вам за запитання. Ви, напевно, хотіли ще відповідь почути, правда? Ну, тротуари є складовою частиною шляху мостового господарства. Це ніхто їх не виключає. Якщо дороги, то одночасно це мусить бути тротуари, як складова інфраструктури. Ми плануємо в цьому році виконання робіт по капітальному ремонту тротуарів. Знову-таки охопити все місто ми не зможемо, але ту ділянку, про яку тільки що глядач казав, то вона у нас є в планах ремонту. І тепер, напевно, питання до пана Анатолія. Якщо таке стається, що дійсно потрапила машина в яму, загубила там колесо, куди телефонувати, до кого звертатися, як діяти правильно, щоб отримати компенсацію? І ще були прецеденти, коли відповідали за те, що дорога в неналежному стані, сплачували компенсацію. Так, ну, постараюся коротко намалювати схему, як повинен діяти водій, якщо сталася дорожньо-транспортна пригода і внаслідок цього пошкоджений транспортний засіб. В першу чергу необхідно все-таки викликати працівників ДАІ. Для чого? Для того, щоб вони зафіксували цю дорожню транспортну пригоду і в обов'язковому порядку, якщо це сталося через недоліки дороги, працівники ДАІ зобов'язані скласти протокол про адміністративне правопорушення на посадову чи службову особу цієї організації, яка несе відповідальність за цю ділянку дороги. В подальшому я би радив водіям, щоб вони обов'язково настоювали на тому, щоб в цьому протоколі вони були записані як потерпілі по адмінсправі. Крім того, щоб в протоколі зразу було записано свідків цієї події. Там, тим більше, в протоколі є передбачено. Також я раджу водіям цю ділянку дороги і цю подію зафіксувати на відео чи фото, ну, відео, фотозйомкою. Це також буде служити доказом в суді. В подальшому, який механізм? Цей протокол повинен бути розглянутий в залежності від того, по якій статті і по частині якої статті Кодексу України про адміністративні правопорушення буде складений протокол. Це або працівник Міністерства внутрішніх справ буде притягувати цю особу до адмінвідповідальності, або суд. Коли особа така буде притягнута до відповідальності і в того, хто попав в цю пригоду, буде відповідна постанова, необхідно звертатися до суду. Крім того, звертаю увагу ще на те, що необхідно належним чином зафіксувати розмір завданих вам збитків. Якщо ви зверталися на станцію технічного обслуговування, звичайно, це повинні бути відповідні чеки чи інші документи, які підтверджують завдані вам збитки. Після цього необхідно звернутися в суд з позовом про стягнення завданої вам шкоди. Звертаю увагу, що в суд необхідно звертатися до юридичної особи, тобто організації, відповідальної за вказаний дорожній цей об'єкт. Так, звичайно, зараз є вже і в інтернеті, і в принципі в єдиному реєстрі судових рішень ряд рішень про стягнення коштів за завдані збитки власникам транспортних засобів. Суми різні, тому я їх називати не буду. Крім того, звертаю увагу, що ви маєте право як на відшкодування матеріальної, так і моральної шкоди. Ну, в будь-якому випадку я б все-таки радив звертатися до юристів, навіть в випадку от сталося
ця дорожня пригода, людина розгублена. Якщо є можливість подзвонити знайомому, чи юристу, чи адвокату, який, можливо, проконсультує. В подальшому, якщо буде юрист займатися веденням цієї справи, то витрати на правову допомогу також суд в цьому випадку відшкодовує. Це от коротко, що я хотів би сказати. І в нас залишається, панове, лише 3 хвилини. Давайте поговоримо про те, які ж дороги будуть все ж таки цього року відремонтовані. Голова облдержадміністрації доручив служби автодоріг області розробити програму ремонту доріг на поточний рік. Чи є вже ця програма, от які дороги будуть ремонтуватись першочергово, звідки взяти кошти на їхній ремонт? Ну, зараз я можу сказати тільки одне, що до 1 травня вся державна мережа доріг буде відремонтована, тобто буде завершений ямковий ремонт. Що стосується поточного ремонту і капітального, якщо він буде, то це чуть-чуть, можна говорити по цьому питанню чуть пізніше, хоч наші плани дуже великі. В наших пропозиціях ми подали програму до «Укравтодору» на 1 мільярд гривень. Це і будівництво, це і капітальний ремонт, це і поточний ремонт, і експлуатаційне утримання. Петре Сеславовичу, а от опозиційні депутати називають такий ремонт відмиванням коштів, ямковий. Готують свою програму ремонту доріг міжнародного значення. Чи врахуєте її, плануючи ремонтні роботи? Чи знаєте ви щось про ту програму, яку вони готують? Чи, можливо, якось спільно будуть вже готувати одну програму? У нас є своя програма ремонтів в залежності від стану доріг, від стану покриття, від інтенсивності руху на даній дорозі. Ми її вже щупаємо не тільки очима, але й інструментально. У нас кожен рік всі дороги області об'їжджає спеціальна обладнана установка лабораторна. Вона визначає міцність, якої немає на наших дорогах практично, ні запасу, і тої міцності, яка необхідна. Отже, виходить так, рівність, що якісь доріг контролюєте ви самі, а чи є інші контролюючі організації? У нас контролюють профільні інститути спеціальним обладнанням, який, як говориться, сертифікований. І тому ми маємо міжремонтні терміни, які ми не дотримуємося. Ми маємо інструментальне обстеження, яке нам чітко дає, що необхідно йде ремонтувати в першу чергу, і візуальне обстеження. Так що на основі цього ми і складаємо свою програму нашої діяльності на найближчі роки. Як мінімум на 2 роки. Які вулиці в Тернополі ремонтуватимуть першочергово і звідки можна взяти кошти на ремонт інших вулиць? Ну, більше ми, я думаю, навряд чи зможемо звідки взяти кошти, хоча зверталися і до уряду, до Кабінету міністрів, але, чесно кажучи, ми не сильно віримо в те, що нас будуть дофінансовувати. У нас є графіки робіт розписані до кінця сезону ремонтного, тобто, щоб ми могли використати ті кошти, які ми в цьому році маємо в бюджеті призначені. Одночасно ми маємо так званий короткий графік, маємо графік виконання робіт аварійного характеру, для того, щоб знову-таки забезпечити проїзну здатність. Виконання робіт поточного і капітального характеру. Маємо зараз короткий список, це до 5 травня. Але одночасно ми можемо дати, він опублікований на сайті міської ради, повністю перелік всіх об'єктів, які будуть зроблені в цьому році. Ну що, сподіваємося, що всі кошти цього року освоять. Ті кошти, які виділили на ремонт доріг. І хоч частину запланованого все ж таки реалізують. Хай ризику у вашому житті буде якнайменше. До зустрічі!